Ціна проходження опалювального сезону цього року може бути колосальною, з графіком відключень, з проривами теплотрас і з зупиненим бізнесом, переконаний народний депутат України Олег Мейдич. Та наполягає на введенні надзвичайного стану. Кризова ситуація в енергетиці поступово переходить у надзвичайну, тому фракція «Батьківщини» та всі професіонали обізнані в реальних проблемах функціонування енергетичного та житлово-комунального комплексу. Вимагають введення надзвичайної ситуації згідно з законами про ринок природного газу та ринок електроенергії. Тому можна було б на основі передбачених законами процедур дати відповідному урядовому штабу повноваження і можливість оперативно управляти паливно-енергетичним комплексом України для проходження опалювального сезону. Нагадаємо, Юлія Тимошенко представила парламенту розроблений «Батьківщиною» план подолання енергетичної кризи, який передбачає введення надзвичайного стану в енергетиці, припинення експорту природного газу з України, усунення посередників між видобутком і облгазами та ухвалення законопроекту «Батьківщини» про спрямування дешевого газу власного видобутку на потреби населення.